Родос проти Юніон Динамо від Радни. Нагадаю, десь так випадок, що Родос в жовтій формі, ну а Динамо відповідно в білому. Чесно, навіть не знаю, хто, кого назвати однозначно таким одноосібним фаворитом сьогоднішньої зустрічі, адже попередня гра для Динамо дуже і дуже добре склалася. Здобули вони перемогу. Не просто матчі. Не вірю. Із МБЗ. Легко они переиграли в тот день МВЗ. МВЗ выглядело истощенным, не то что сегодня. Сегодня они показывали совершенно другой футбол, но все равно немножко слабее, чем, наверное, первый круг. Но начали тренироваться вместе. Дело в том, что все играют в разных командах, и не всегда именно сбалансированная игра получается. Больше за счет индивидуальной какой-то игры. Сегодня уже и связки были интересны. Ну и Хабло вернулся, а без него МБЗ играет на 30% реально хуже. С Юнион Динамо Отрадом Хабло не играл. Сегодня же Родос и Юнион Динамо Отрадом завершает премьер-лигу 12-го тура. Да и вообще завершает воскресный наш день. Это завершающий матч за сегодня. Ну и насправді Родос мав всі шанси відірвати, відрив, будемо так казати, але... Мабуть, невеличкою сенсацією стало, що вони якраз програли. Минулого разу після поразки вони видали на гора просто чудовий матч, якщо мені не зраджує пам'ять. Думаю, і сьогодні у них не бракуватиме мотивації і бажання перемагати. Але чи буде цього досить, аби переграти Динамо від Радни? Побачимо невдовзі. Войтов перетримав все ж таки м'яч. І це буде вільний удар. Хороша нагода буквально на першій же хвилині для Родоса відкривати рахунок. Правда, не всі вміють максимально ефективно користатися такими стандартами. Да, я би так сказав, що в більшості випадків ніхто ними якраз і не користується. Тому що вся команда окучує ворота. І як-то пробити, щоб, наверное, так поразити ворота. Появляється, в общем, апетит сильно пробити. А как раз это самое желание ударить сильно часто сбивает с хитрости какой-то там ударить технично, что ли, на исполнение. Але цього разу все спрацьовує. Максимов відкриває рахунок у цьому матчі. Быстрый первый мяч, неприятный для команды Юнион Динамо Отрадный. И сейчас постараются они все-таки менять стиль игры. Так неподготовленно вышли на эту встречу. Торкин, Данил в разрез. Диагональный пас на Антона Маленюка отдавал. Александр на Лебедя. Константин не готов был зацепиться. Долбыш, Макровольский. Максимов. Снова Дмитрий. Долбыш на дальнюю. Перехватывает эту дальнюю передачу Торкин. Данил останавливается в центре поля. Классно хотел там разобраться, но не получилось. Макровольский на Долбыша. Максимов. Снова Долбыш. Два футболиста и коллективными усилиями отбирают они мяч. Знайкевич на Максимова. Трегуб. Снова Максимов. Немножко долго и сразу так... Повыше пошли встречать Юнион Динамо Отрадный. Поперечный пас. Можно было попробовать Лебедю его перехватить. Он не стал лишний раз вперед устремляться. Долбыш. Корпусом боролся с Торкиным. Умудрился прострелить. Максима вроде бы и на завершение передачи шел. Но дельного чего-то с этого эпизода не получилось. Лебедь. Константин. Пяткой сброс получился немножко незапланированно, но лучше. Снова Лебедь. И симпатичный удар. Знайкевич там коснулся. Будем так говорить, сделал сейф. Тригу. А это просто на Старовойтова. Как-то и Макровольский не готов зацепиться за такой мяч, и подарок для контроля за белыми.
чтобы они свою атаку начинали. Антон Маленюк через центр пробегает. Добыш там сопровождает, отыгрывает на Александра Маленюка. Торкин. Снова Маленюк. Тригуб на тычину. Кровольский. Тригуб. Ну, это такая скидка на Знакевича. Одразу ж Назарин кидает вперед. Тычину чомусь вирішив підняти м'яч. Понабивать и разбудили его. Юніон Динамо отрадный. Маленюк намагався пробратися, не спрацьовує. Ну тут ясна річ, Старовой, то вперше на м'ячі. Відпасовує на Лебедя. І одразу ж далі. Каптан помиляється, і контроль переходить до жовтих. А разві та удара на Тригуба? Зовсім непереконливе завершення атаки, і одразу ж Андрій і біжить на заміну. Такое впечатление, что решил импровизировать, но удар совершенно не получился. Совершенно. Торкин. Классный постріл за силою. Як раз те, що треба, а от точності трохи не вистачило. Тичина. Константин. Торкін. Ну, цей пас був приречений від початку. Одразу ж намагається Ротас контратакувати. Довбиш. Знаєш, ну, дуже ризикований шаг пішов Дмитрій. Високий пресинг зараз від Юніон Динамо Отрадного. Завладіли м'ячом. Та й навіть захопили ініціативу. Але чи капіталізується цей контроль у забитті в першому таймі? Можливо, навіть і на користь така гра йде саме Родос. А вот так с острого угла пробивает Третьяниченко и Добыш голевую передачу отдает. Другий асист від Дмитра цієї зустрічі. Это увереннее ощущается забитый мяч, когда он сопровождается свистком. Ну, не всегда как-то удается сконцентрировать свой взгляд, куда судья показывает. Покинул немного ворота там Евгений Старовой. И, по всей видимости, ближнюю штангу пропустил. Шукает передачу. Непогано, чтобы там открывался Рогаль, але пас недостатньо якісний. Проценко по-прежнему, по всей видимости, не может восстановиться от травмы колена. Противная травма, которая часто очень рецидивы бывает. Но при этом вроде бы ты быстро восстанавливаешься, но это все обманное такое ощущение. Поэтому, конечно, я думаю, для креатива он помогал бы команде Юніон Динамо Отрадного. Острий низом. І класна може бути зараз контратака від Юніон Динамо Отрада. Щоправда, Тичина іншої думки забирає м'яч, але от удар гетне акцентовано. А чому пас на Дмитрія Довбуша не віддавав? Неужели не видел його? Не ясно, чесно говоря. Ну, воно може за інерцією якось його потягнуло туди далі вперед і вирішив уже бити. І от такий неприємний гол пропускає. Робить різницю у рахунку мінімальну. Находит слабое место Знайкевича в данный момент. И пробивает между ног, что неприятно любому вратарю пропускать. Добыш. Причина низом, але це не спрацьовує. Друге дихання атаки, але от зберегти м'яч в межах поля не вдалося. Старовой там на Рогаля. Рогаля.
межі поля Зникевич. Далеко вперед, на половину полі суперника, але перший там на м'ячі Лебідь. Трігуб. Довбиш. Намагався там пробратися Дмитро, але не спрацював. Лебідь далі на Рогаля. Віктор начебто і міг обробити там м'яч, але щось пішло не так. Але ось може бути хороша контратака від Родоса. Трігуб на Тартініченко, а той влучає в стійку воріт. І ще епізод продовжується. Хороший перехват удається зробити Лебідю. 2-1, почти. Почти. Але тут Ярослав повертається і відпрацьовує. Все, на все, кутовий. А могло б бути набагато небезпечніше. Під удар, в один доток намагався там. Іваненко. Пробить, поймать сльоту. І ось хороша комбінація. І це гол. Це забити, так. Правда, з другої спроби, але да. Тим не менш. Будемо так говорити, засіст, то не будемо засіст. Торкін сам сквозь, будемо так говорити, попытку попасть в штангу. Сам себе асіст зробив і сам забив. 2-2. Сравнивает счет Юнион Динамо Отрадный. Ну и Родос понимает, что сейчас нельзя ступаться. Торкін. Далі захід вперед, але Трігуб перший на м'ячі, що правда, це скоро пішло навіть на користі Юнион Динамо. Вдається Мокроводському там зачепитися. А Старовойтов вирішив, схоже, не ризикувати. Чому би ні? Причина. Вже навіть і боротьби ми помітили. Да, в епіцентр таких неприємних событий попав Знайкевич. Как-то застряла його рука. Я даже не знаю, як це коментувати. Відпасував назад. О, це прямо в палку. Буде аут на користь жовтих. Максимов. Тичина. Хороший перехват от Антона Малинюка. Играет налево на Торкіна. Данила. Писанка пытался как-то пробить, неудобно ему явно было там переправлять мяч в ворота с какой-то силой, как смог пнул, к результату это особо не привело. Максимов. Отримує мяч, одразу ждали вперед, Тартініченко зачепився. Ну могла спрацювати, ця скидка насправді. Класний пас знайшов Данило, але що далі? Трішки заплутався, таке враження, Антон Маланюк там в тому епізоді. І доводиться через назад зараз Динамо розігрувати. Наш суддя, что? А. Да. Трігуб.
отвлеклись, мы на записи немного. Трошки відштовхували, але все ж м'яч залишається. Боротьба, там насправді зараз не на жарт, але Динамо знаходиться. Дається знайти вірніше вільний простір. Дітка далі пробував там зачепитися капітана, але без успіху. Цього разу Тричинко. Ну, штрафной удар для Родоса. Тычина, по всей видимости, будет пробивать. Он у мяча располагается. Сильный выстрел, но без проблем для Старовойтова. Да. Кутовый. Видел, момент удара не опасно. Ну, така невимушена у нас буде пауза. По всей видимости, аут подавал там, а не угловой. Или мы что-то с тобой не досмотрели. Максимов. Тычина. Тригу. Ну, для разворота и удара совершенно ненужная, наверное, попытка пробить. Лебедь. Ну що, перший зробив чистовий, тобі навіть непогано відпасував, але мені вдається Юніон Динамо відразу зберегти контроль. Лебідь звільнився від опіки, далі на Антона Маленюка, той пробиває. Але це всього-навсього кутовий. Ну, неубедительно Родос смотрится, я б сказав, равна ігра. Такое впечатление, что даже темп удалось Юнион Динамо Отрадому сгасить, который Родос пытались навязать в начале встречи, потому что, видимо, провальный первый тайм с Манчестером их как-то подрастроил. Сейчас, по-моему, они вообще выглядят немножко так потеряно. Не на все 100% чувствуют, как играть соперника. Боится зачепитися за мяч. Тут просився все ж пас на Маленюка. Розумію, що було складно віддати, а тут, наче, і непогана спроба така від Тичини. Єлі-єлі сил хватило устояти на ногах Олександру. Тут трошечки не встигає на траєкторію Міщенко. Від через центр. Маленюк Александр снова на Торкина. Данила левее отыграл. Лебедь по бровке. Ну, непогана комбинация, але чим завершиться? Чи буде гол? Ні, вдається зробити сейф Знайкевичу. Прекрасний шанс для Александра забивати сейчас. Але от в цій дуелі із голкіпером Родосу він не став переможцем. Розложили в этой ситуации Юнион Динамо Отрадный своего соперника, просто положили на лопатки, кроме Знайкевича. Знайкевича не получилось положить. Довбиш помиляється. Олександр Маленюк притримує. Намагається йому нав'язати боротьбу. Довбиш, але без особливого успіху. Тичина дотягується, але це не рятує ситуацію. Лебідь, як холоднокровно діє, але що далі? І а далі гол! Ну, уже просто нужно было забивать, и капитан это делает. Хотя казалось мне, что уже потеряли тот самый момент для должной реализации. 3-2 выходит вперед Юнион Динамо Отрадный, и Родос уступает. Да, смушені теперь відіграватися. Дежовки. И, честно кажучи, я сейчас не пригадую в останні 10 хвилин якихось переконливих атак.
наче такі напівшанси забивати були, але ініціативу захопили надійно Юніон Динамо Відрадний, схоже, впевнено крокують до перемоги в першому таймі. Перерва, рахунок 3-2 на користь білих, власне, Юніон Динамо Відрадний.